Він спить мало, прокидається рано. Це дуже розумна і дуже етична людина. Це людина, яка думає не тільки про себе. І отже, ми шукали броніки. І ми вирішили налагодити виробництво бронежилетів. І тепловізори, і рації, і дрони. Так само аптечки. Закрутки, сало, мед, випічка. А що це за вишивка така красива? Це поджопники. Це ще для вас оберіги. І дуже давно ми одні з перших почали займатися автоподбором. А це машина, на якій командир буде їздити. Ну, неплохо. Хлопці, і тримайте ключі від машини, нехай користь приносить. Він комунікатор, який збирає людей навколо себе, і він їх просто поєднує. Ця волонтерська діяльність, вона нас знайшла.